Вітаю, в ефірі програма «Децентралізація влада громади». В студії для вас працює Ірина Соломко. І наш гість сьогодні Валіна Заєць, голова Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади, міської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас, пані Валіна. Вітаю. Дуже приємно бачити тут представників Хмельницької області, тому що ваша область, вона лідер серед по кількості об'єднаних громад. Дуже багато роботи було зроблено. І ви теж от якраз серед тих громад, які об'єдналися в першу хвилю. І в вибори вас прийшли ще в минулому році. І ви вже рік прожили за цими новими правилами, за цими новими можливостями та з цими новими повноваженнями. От який це був для вас рік? Хочу сказати, що рік був непростим. Адже дійсно це нова форма господарювання, об'єднання громади, тим більше, що в нас громада є однією з найбільших в Україні. Вона складається із 51 населеного пункту. В нашій громаді проживає майже 40 тисяч населення, 39 тисяч 660. Я хочу сказати, що наш Дунаєвецький район, він є одним таким з найбільших, і ми забрали в себе майже дві треті району. Разом з тим, крім нас в районі, ще об'єдналося дві громади. Одна маленька, в якій проживає понад 8 тисяч жителів, а друга біля 12 тисяч жителів. Залишилось 5 необ'єднаних сільських рад, які також працюють зараз над об'єднанням. А чого вони тоді не об'єдналися? Там виникли проблеми такого юридичного характеру, тому що там виявили бажання до них об'єднатися ще населені пункти з іншого району, Чемеровецького. А так як не було ще законодавства, тому виникла от така от юридична колізія. І на сьогоднішній день, на жаль, ці населені пункти не об'єднані. Разом з тим, ми чекаємо сьогодні законодавства про можливість добровільного об'єднання вже з просто за бажанням самих цих населених пунктів і дійсно за погодженням нашої міської ради депутатського корпусу. А як вам вдалося об'єднати 51 населений пункт, причому враховуючи, що це все починалося на першому етапі, коли там 2-3 громади об'єдналися, це вже була майже перемога. Це дуже велика кількість громад. Це дуже велика кількість населених пунктів, і хочу сказати, що тут дійсно була пророблена величезна робота. І за попередніми планами в нас мало бути в районі не одна громада, так як наша, а тут мала бути в цій громаді ще одна громада. Але, на жаль, розумієте, наші жителі, вони тягнуться до кращого. І вони, коли відбувались зустрічі, хоч я не працювала в місцевому самоврядуванні, абсолютно досвіду не маю в місцевому самоврядуванні, але проблемами і питаннями району я займалася. Тому що я в свій час працювала начальником служби у справах дітей району, я працювала начальником управління культури. І що мені найбільше дало досвіду, це останні 2 роки я працювала помічником народного депутата України Олександра Володимировича Гереги. Я очолювала його громадську приймальню, була його помічником, і я відвідувала навіть всі ці зібрання для того, щоб для себе зрозуміти, що таке об'єднання, що воно нам дасть, і як люди до цього ставляться. І дійсно, відвідуючи це, я зрозуміла, що люди хочуть, там же цивілізація, все-таки місто, а сьогодні об'єднуватися, і якщо населений пункт розташований 15 кілометрів від міста і 15 кілометрів від центру, яке йде далі від міста, звичайно, люди виявляли бажання приєднатися до міста. І тому з їхньою волею погоджено було, надзвичайно багато працювала районна державна адміністрація, районна рада щодо об'єднання. Вони допомагали, саме вони були ініціаторами цього об'єднання, і саме завдяки їм отака кількість в нас створена і громад в районі, і дійсно отака кількість населених пунктів була об'єднана. І все одно, напевно, таким бюджетотворюючим населеним пунктом вашої громади є місто, так? Чи от наскільки взагалі от збалансовано це об'єднання, слабші, сильніші громади? Як вам вдалося це збалансувати? Хочу сказати, що дійсно таким великим балансоутворюючим це є місто, але разом з тим є в нас населені пункти. Поряд, наприклад, село Гірчишне, яке знаходиться 5 кілометрів від міста, там величезне є підприємство м'ясопереробного комбінату «Верес», де воно нам дає сьогодні майже 1 мільйон доходів в бюджет. Найбільшим таким бюджетоутворюючим є акциз. Тому ми дуже схвильовані, коли є сьогодні вже закон, він діє, що сьогодні акцизний збір буде йти в державу. Але разом з тим ми розуміємо, тому що ми спілкувалися на різних рівнях і з Кабінетом міністрів, і з Геннадієм Григорьовичем Зубком, і з Ткачком Анатолієм Федоровичем. І сьогодні в нас працюють офіси реформ, і ми розуміємо, що це доцільно, тому що акциз буде збиратися на вході в державу, щоб він десь
ніде не зникав, і потім воно нам буде повернуто. Тому що для нашої громади це величезні кошти. Це сьогодні 6 мільйонів гривень. 2016 рік ми отримали від акцизного, від заправок. Так. Заправки, так? Заправки, так. Тому що ми працюємо сьогодні і по акцизу там з тютюнових, алкогольних виробів. Є над чим працювати, тому що це сьогодні ще є скриті можливості. Але це вже сьогодні в нас плани на 2017 рік. А якщо брати по бюджету, то хочу сказати, що 2016 рік об'єднання нам дало можливість наповнити бюджет на 50% наших власних надходжень. Це тобто, саме власні надходження, не субвенції. Я про субвенції зараз не говорю, тому що субвенції, а власні надходження для нас сьогодні важливі. І ми спрацювали, в нас ПДФО пішло нам, сьогодні 60% податку на доходи фізичних осіб, воно йде нам, і сьогодні громада вирішує. Ми коли об'єдналися, знаєте, ми зразу ж провели такі сходи з активом громади, де потрібно було сходами сіл, де було бажання, якщо якісь такі великі були проблеми в громадах. І ми з ними напрацьовували, ми вивчали проблематику, що саме хвилює людей. І хочу сказати, що воно не відрізняється село від села, тому що заїжджаєш в село, що саме проблемне? Дороги, що саме проблемне? Сміття, яке не вивозиться, яке сьогодні в нас проблема є в кожному селі. Сьогодні на нашу таку величезну громаду є лише 2 паспортизованих сміттєзвалища. Розумієте, а сади, парки, лісосмуги, сьогодні наші озера, воно все заполонило сміттям. Тому ми виходили з цих проблематичних проблем і для себе створювали таку дорожню карту. Хочу сказати, що 16-й рік, можливо, на 50%, але здебільшого було латання дир. Тому що, десь тече дах, його треба спасти. Якщо не спасемо дах, зруйнується приміщення. Десь в школі 11-12 градусів теплова температура. Тобто оці питання ми вивчали і для себе робили таку дорожню карту. А от вам вдалося за цей рік, наприклад, покрити своєю увагою, допомогою всі ваші 51 населені пункти, які об'єдналися? Хочу сказати, що ми, де була надзвичайна ситуація, ми входили. Можливо, розумієте, об'єднання нам дає можливість спрямувати кошти, акумулювати їх і спрямувати, звичайно, за рішення виконавчого комітету, за рішенням депутатів. Але ми сьогодні маємо розуміння, підтримку, тому що депутати розуміють, якщо сьогодні є школа, і якщо є спортивний зал, і там сьогодні ми приїжджаємо, а там тече дах, і вибачте мене, на підлозі вода. І каже мені прибиральниця, 15 хвилин, як ми її забрали. То ми розуміємо, що сьогодні і діти, а цей стадіон чи спортивний зал, він сьогодні служить для не тільки для школи, а для всієї громади. Там займається, тому що спортивний зал, це в нас є великий жванчик, велика громада, в нього входить 5 населених пунктів, і там сьогодні займається і молодь села, і старші люди. І сьогодні така ситуація, звичайно, це було підтримано. Ми працювали з інвесторами, нам вдалося вирішити цю проблему. Ми накрили, і ми щасливі, ми замінили там вікна, ми покрили дах, є сьогодні результат нашої роботи. Є сьогодні школа, ми працювали з інвесторами, зайшла сьогодні інвестиційна група, вони нам допомогли з котельною, сьогодні 20-22 градуси в дітей, а вони роками там не бачили цього тепла і сиділи у дітей, не тільки діти, а й вчителі вчительські, розумієте? І коли приїжджаєш, дивишся у дітей очі, які вони горять і кажуть, в нас тепло, розумієте? Оце є радість сьогодні і результат роботи. Тому є розуміння депутатського корпусу, але ми намагалися працювати з кожною громадою. Сьогодні кожний староста, до речі, ми провели вибори старост. Також питання було спірне, тому що вибори проводились за власні кошти. А це нам вартувало 500 000 гривень. І спочатку було розуміння таке, що можливо й не потрібно, але знаєте, все-таки виконуючи обов'язки, він несе за собою якісь скриті, знаєте, такі. І ми в серпні місяці провели замість 25 колишніх сільських рад, ми обрали 27 старост. У нас було 2 таких населених пункти, де вони були понад 600 жителів, і тобто потребувало окремої людини, яка б відбудувала за цю громаду. І ми кожен староста сьогодні є членом виконкому, і він сьогодні вносить свої проблемні питання, він відстоює їх, він розуміє сьогодні питання і свого сусіда, який піднімає їх, він розуміє важливість того, тому що якщо, наприклад, населений пункт Мала Побіянка входить туди 3 населених пункти, і є там притулівка. Воно для нас історично важливо, і як туристичний об'єкт. А живе там лише понад 100 жителів. Але разом з тим, там річка розділяється село на 2 частинки. І там міст потрібен був. І ми цей міст виділили кошти і зробили. Тому що сьогодні люди, по-перше, розділені, вони не зможуть ні в магазин сходити, ні на ФАП сходити. Цей міст є важливим об'єктом для них. І депутати підтримали це, тому що це дійсно важливо. А ми вже плануємо на цей рік вже інші об'єкти. Надзвичайно велика
величезна є допомога нам саме завдяки об'єднанню. Це виділено з держави субвенційні кошти на розвиток громади. Ми їх отримали. Скільки ви отримали? 21 мільйон гривень ми отримали. Так. Звичайно, ці кошти. Всі ці кошти вдалося за минулий рік? Не вдалося об'єднати, використати там буквально один з чимось відсотка, це понад 300 тисяч гривень. Але ви знаєте, і я їх шкодуємо. Ми сьогодні вивчаємо, чому так сталося. Просто там є свої нюанси технічні, по проєкту кошторисній документації вступає в силу і людський фактор. Тобто є сьогодні питання, і нам також ми сьогодні аналізуємо, і все-таки я хочу вказати тим, хто не допрацював в цьому, тому що 300 тисяч – це сьогодні теж кошти. Це сьогодні якийсь перекритий дах, тому що, наприклад, ми перекрили школу мистецтв, де навчаються діти з нашої громади, і навіть ми надаємо послуги іншим громадам, звичайно, по співфінансуванню. Ми перекрили його за 350 тисяч цей дах, а він роками був не перекритий, і це була теж важлива проблема для нашої громади. Якщо говорити все-таки про цю субвенцію, це перший етап. Кошти йшли на інфраструктурні проекти чи на проекти розвитку теж? Насамперед ми хотіли би, звичайно, їх використовувати на кошти для розвитку нашої громади. Але виходили з тих можливостей, які є, і з тих проблемних питань, які є. Ну, можливо, можу сказати, що, можливо, десь 50 на 50 ми їх використали. Ну, які це були проекти? Звичайно, що ми спільно з виконавчим комітетом, з депутатським корпусом неодноразово збиралися. У нас за 2016 рік ми провели 16 сесій. Там були і позачергові, тому що потрібно було змінювати. Там є своя процедура. Розумієте, кошти надходили траншами. Якщо, наприклад, початок року, це ці кошти, 21 мільйон, він був розділений на 12 місяців, отакими траншами приходили кошти. Якщо ми сьогодні розробили проєкт, наприклад, перший проєкт ми створили на початку року наше комунальне підприємство ще додаткове, тому що в місті працювало три комунальних підприємства. Це житлово-експлуатаційне об'єднання, це міськводоканал і комунальне підприємство «Тепломережа». Ми їх повноваження розширили житлово-експлуатаційного і міськводоканалу, тому що тепломережа, вона працює лише по місту. Разом з тим, нам потрібно було вирішити проблему. Тобто ви розширили їх юрисдикцію на всі громади? Так, повністю на всі населені пункти. Однозначно, ми взяли на баланс електроосвітлення, ми взяли на баланс всі водопроводи, ми попрацювали по громадських керівницях, хоча керівниці ми вже передали на новостворене комунальне підприємство «Благоустрій Дунаєвеччини», тобто комунальне підприємство, яке займається саме населеними пунктами. Хоча ми його залучаємо і до роботи, і по місту. І ми на це підприємство розробили проєкт. Тому що дороги важливо, але техніки немає. Сьогодні навіть автодори, які є, техніка в більшості несправна. Вона дороговартісна для нас, тому що сьогодні робота одної години грейдера – це сьогодні 500-700 гривень, розумієте? Тобто є свої нюанси. І ми закупили, завдяки цьому проєкту, ми закупили техніку. Ми сьогодні маємо вже автовишку. Саме для комунального підприємства, для ремонту доріг. Ми маємо сьогодні автовишку, фронтальний навантажувач, ми маємо сьогодні два мази, ми маємо сьогодні малогабаритну техніку, тому що десь потрібно і лісополоси чистити, десь потрібно кладовища обвирізати. Тобто і це наше комунальне підприємство, ми створили такий штат працівників, працівник по благоустрою в кожній нашій громаді, які сьогодні надають послуги саме в населених пунктах. Тому що дійсно в зв'язку з об'єднанням в нас залишився один староста. Лише там в нас лише є 5 таких працівників, вони є помічниками наших діловодів. В Перестарохцях це там, де є 3 і більше населених пунктів. У нас лише 5 їх є, а те залишився один староста. Але разом з тим, ми сьогодні працюємо і з тими людьми, які в інфраструктурі задіяні, тому що сьогодні є бібліотекар. Ми знаємо, як працюють бібліотеки, але сьогодні в нас чітка є позиція. Ніхто вкладати кошти в мертві заклади не буде. Тому сьогодні бібліотекар – це сьогодні інформаційний центр. Ми сьогодні всім закупили комп'ютера. Ми працюємо над тим, щоб створити сьогодні таку інформаційну. Ми туди підвели скрізь інтернети, щоб ми могли по вебінарах з ними працювати, зараз над цим працюємо, щоб там був староста, і щоб ми бачили, які проблемні питання є. Є сьогодні послуги для людей, сьогодні оплата і газу, оплата електроенергії. Це все може здійснюватися сьогодні при допомозі цього інформаційного центру для наших жителів. Це надзвичайно важливо. Також у 2016 році нам вдалося виграти проєкт німецький ЗІК,
по ремонту ЦНАПу, реконструюванню. Якраз хотіла запитати про так, центр надання послуг. Ми залучили, ми зараз якраз займаємося, тому що в кінці року вже почав працювати цей проєкт, зараз здійснюється реконструкція, і ми понад мільйона коштів залучили з Євросоюзу для того, щоб зробити сьогодні саме надання інспективних послуг такими, знаєте, результативними, якісними, які вони мають бути. От давайте про це детальніше поговоримо, тому що якраз коли спілкуєшся з людьми, то вони кажуть, що для нас дуже важливо це саме надання послуг і отримання цих послуг. ЦНАП відкрився. Наскільки ще не відкрився? Не відкрився. Працюємо зараз реконструкція приміщення, і ми розпочали зараз закупівлю по ProZorro техніки, тому що саме завдяки цьому проєкту передбачається ремонт приміщення, закупівля техніка і меблів. Тобто, ми, от я планую поїздку в Луцьк, тому що там надзвичайно гарний є ЦНАП. Тобто, ми хочемо зробити вже на рівні. Зараз нічого не можу ще сказати, як працює, тому що тільки пануєте, коли однозначно це має бути до 1 березня. До 1 березня, да. Добре. Але все ж таки, от ви, напевно, ж розумієте, та яким чином ви побудуєте цю систему, коли відкриється один великий ЦНАП, але якщо говорити про інші населені пункти, яким чином ви цю мережу будете будувати? Чи будете намагатися, щоб, наприклад, там староста теж був якийсь посередником при наданні цих послуг адміністративних? Чи все ж таки люди будуть їхати тільки до вашого міста, щоб ці послуги отримувати? Я ваша концепція, яким чином ви це бачите? Однозначно, нам потрібно зараз так створити оцю систему послуг, щоб дійсно от староста в населеному пункті, щоб це була от мережа вже електронна, вже сучасна, щоб сьогодні люди не їздили, тому що це для них важко. В нас величезна проблема ще і з транспортним сполученням, розумієте? Завдяки от таким дорогам, які вони в нас є, сьогодні в нас є, немає оцих послуг, тому що перевізники відмовляються. Складна дорога, це сьогодні для них накладно, це ремонти сьогодні їхніх транспортних засобів. Тому в нас є ця проблема, ми на неї також працюємо. От ще теж таке уточнення запитання, тому що, в принципі, наскільки ви от цьому, бо 51 населений пункт, да, це дуже багато, так? Це територія, напевно, величезна. Це понад 640 кілометрів квадратних. Так, квадратних. І якщо говорити про цю от віддаленість, найбільшу віддаленість, наприклад, населеного пункту від вашого центру громади, 30 кілометрів. 30 кілометрів. Тобто це спрацьовує, так? Тобто в вашому плані більше 30 кілометрів немає. Немає, якраз 30 кілометрів у нас є, так. Добре, так. І хочу вам ще тут якби додати, що для нас дуже важлива медична послуга. Ми над нею також працюємо, тому що ми, первинна медицина, це сьогодні є наша послуга, і ми також зробили проєкт по первинній медицині. Ми закупили зараз, вже в кінці року нам прийшов сучасний флюорограф, також закупили лабораторний аналізатор, який дає можливість вимірювати в кров в 19 параметрах, і закупили сумки для сімейних лікарів, щоб вони могли вже якісно надавати цю послугу. Але разом з тим, на 2017 в нас ще розроблено проєкт по закупівлі транспортних засобів для сімейних лікарів, тому що вони мають виїжджати і на місцях обстежувати наше населення. То це надзвичайно теж важливо для нас по первинній медицині, і ми вважаємо, що сьогодні люди, на жаль, вони себе не люблять, але ми маємо їх заставити любити себе, і вони мають знати, що є первинна медицина, тому що, повірте, здебільшого, коли ми зустрічаємося, вони не знають, що первинна медицина вторинна. Є центральна районна лікарня. Тобто вони цю ланку, вони можуть запобігти якоїсь хворобі, вони не розуміють. Але ми сьогодні заставляємо, є сьогодні фельдшер, ага, перша половина дня ви працюєте на ФАПі, далі ви виходите до людей, стукаєте, заставляєте їх, просите їх, ви маєте обстежитися, тому що, звичайно, важливо попередити хворобу, як потім вже його лікувати і в запущеному. Якщо говорити про вторинну, так, цю етап надання саме медичних послуг, ваша громада впорається з цим? Наскільки ви спроможні щодо цього теж? Ну, вторинна медицина сьогодні є на районному рівні, і якби нею займається і районна рада, районна державна адміністрація, ну і, звичайно, це вже пріоритет області, обласної ради, обласної державної адміністрації. Але разом з цим, звичайно, ми знаємо, що районна центральна лікарня, вона обслуговує наших жителів. Тому сьогодні ми відгукуємося і на їхні проблеми, і виділяємо кошти і для центральної районної лікарні. Тому що коли сьогодні первинна і вторинна працюємо на нашому рівні, йде реформування, яким чином воно відбувається, сьогодні вже є законопроекти, ми їх вивчаємо також, дуже хвилюємося за те, щоб не обділити наших людей, тому що розуміємо, що не кожен зможе поїхати сьогодні десь в госпітальні округи,
Але разом тим реформування воно необхідне і воно буде. Тому ми сьогодні тримаємо на пульсі, радимося і досить часто зустрічаємося в таких колективах, знаєте, головний лікар центральної районної лікарні, головний лікар нашої первинної медицини. Обговорюємо, долучаємося, спільно виробляємо якусь свою лінію, тому що сьогодні більш кваліфіковані є лікарі центральної районної лікарні. Вони виїжджають сьогодні до нас в громади. Ми вже йдемо на зустріч, йдемо вже, даємо інформацію нашим жителям, приходьте, тому що маєте можливість сьогодні безкоштовно перевіритись, тому що лікаря можна замовити. Ага, якого лікаря потребується громада? Потребує окуліста, хай виїжджає. Потребує терапевта, виїжджає. Тобто в такому... У вас контакт це якраз є в нас контакт з центральною районною лікарнею. Так, да, вузькі спеціалісти виїжджають. Також, якщо, якщо виїжджає флюорограф, у нас 2016 дуже було важко. Він старий був, ми його тягали. Там дороговартісно, тому що він багато пального використовував. Зараз вже, слава Богу, є новий. Ми тільки ще не починали не працювати, тому що там ще є певні свої нюанси по реєстрації його. Зараз запрацюємо, але маємо надію на те, що будемо кошти заробляти, тому що вже віньківці почули, вже чимерівці почули. А може ви нам надасте? Тобто інші громади. Так, інші громади почули. І ми, я думаю, от таким чином будемо і заробляти кошти для того, щоб розвивати саме первинну медицину. Ще дуже важлива така складова децентралізації, секторальної так звана децентралізація, це все ж таки освіта. Очікувалося створення опорних шкіл, які би допомогли підвищити рівень взагалі надання освітньої послуги для дітей. Яким шляхом ви пішли, ваша громада? Ну, хочу сказати, що освіта займає величезне місце в житті нашої громади, тому що діти – це сьогодні перспектива, це сьогодні наше майбутнє. Тому, наприклад, навіть не задумуючись, якщо порівняти 2016-2017 рік, то в нас, звичайно, освітянської субвенції не вистачає на утримання шкіл, не вистачає. Якщо ми в 2016-му ми спрямували 2,5 мільйони, біля 2,5 мільйонів додаткових своїх власних надходжень на розвиток освіти. Але не вистачає на зарплату? Ні, чи ні, все ж таки на зарплату, на що саме? Зарплата покривається, але от саме розвиток, ви розумієте, оці кошти, які сьогодні є освітянська субвенція, ми сьогодні спрямували на вчителів, на їхню зарплату, а вже на персонал технічний, на, звичайно, на... Це маєте на увазі якраз ці зміни, які зміни прийшли, тому що підвищення, да, підвищення заробітної плати і до мінімальної 3200 і освітянської для вчителів, воно сьогодні дало знаки, але разом з тим ми майже 14 мільйонів спрямували наших власних надходжень на освіту. Звичайно, що вишукує можливості. Хочу сказати, що оці зміни, які відбуваються в державі, вони заставляють нам задуматися. Задуматися над тим, як ми використовуємо сьогодні і людський потенціал, і як ми використовуємо приміщення, тому що все має раціонально використовуватися, розумієте? Тому ми сьогодні працюємо. Якщо є сьогодні лишки якогось приміщення, давайте шукати, як його надавати в оренду, заробляти кошти. Якщо ми бачимо, що там є сьогодні люди, які не працюють, то треба з ними також працювати, щоб їх або десь перепрофільовувати, або, тобто, все воно має ставати на місце. Просто так кошти витрачатися не будуть. Ми працюємо над опорними школами, ми працюємо з жителями. Власне, щодо опорних шкіл. Ми вже визначили, так, ми вже визначили для себе опорні школи. Ми працюємо над тим, щоб дійсно надавати якісну освіту. Це саме головне. І сьогодні переконуємо батьків, тому що от існує от така от практика для жителів, для батьків. Немає школи, немає села. Неправда це. Якщо сьогодні дітей ви привезете, де якісно надаються освітянські послуги, якщо дитина піде сьогодні з школи, з освітою, якщо їй буде комфортно сьогодні прийти в велике місто чи в великий вуз, де там дійсно є можливості для її реалізації, це для нас саме головне. Але нам потрібно працювати з батьками, з вчителями, тому що здебільшого тормозять цей процес вчителі. Вони борються за своє робоче місце. Ну, це зрозуміло. Так, але все ж таки, ви передбачаєте закриття шкіл от в рамках ми оптимізацію. Поки що не закриття, оптимізацію. Наприклад, з 1-3 ступеню до 1-2. Ну, це мається на увазі в процесі якраз створення опорних шкіл. Створення, тому система, що є центральна школа, ми там робимо вже базу для дітей. У нас сьогодні є гарні школи, де вже підвозяться, і є батьки розуміють це. Сьогодні є 2-3 дитини, але ми підвозимо. От батьки захотіли, щоб дійсно дитина навчалася в гарній, якісній школі, де сьогодні вона отримує гарні. Там є комп'ютерні класи.
там є все можливе для розвитку. І є спортзал сучасний. Тобто є можливості для її розвитку. Вони це розуміють. Є батьки, які не розуміють. А коли з ними спілкуєшся, розумієте, для мене було дивно. Мама прийшла, в неї дитина закінчує 9 клас, двоє дітей. Вони там різниця маленька, вони пішли, хлопчик і дівчинка, і вона плаче в мене сльозами, підуть вони в місто, а вони будуть себе некомфортно там відчувати, а їм буде там важко. Я кажу, ну що ви? Чому ви вирішуєте за дітей? Їм треба сьогодні йти в велике життя, а якщо вони підуть навчатися аж далі, вони ж не будуть у вас в селі. А ми там плануємо оптимізувати з 1-3 в 1-2, і вже вона на слідуючий, діти підуть вже в місто. Тобто є такі питання, але є розуміння. Ми в минулому році оптимізували школу, ніяких питань не виникало. Закупили гарний сучасний автобус. Діти їздять сьогодні в місто. Це буквально 8 кілометрів від міста. Тобто є свої плюси, просто треба розумно з батьками і з вчителями розмовляти. І дуже коротко, буквально, тому що залишається кілька хвилин буквально до закінчення програми. От 2017 рік, який ви бачите його для вашої громади? Які головні виклики? Що би ви хотіли досягнути за цей період? Ну, хочу сказати, що 2017 рік буде складним для нас. Ми це розуміємо. Але разом з тим, наша команда, виконавчий комітет, депутатський корпус, ми налаштовані на те, щоб ми об'єднали громаду. Ми розуміємо, що якщо громада не буде брати участь в вирішенні проблем, результату не буде. Ми зараз працюємо над стратегією розвитку нашої об'єднаної програми. Маєте на увазі самозалучення людей? Так, так. Люди мають знати, що сьогодні вони господарі нашої громади. І від них залежить все. Тому що ми, влада, ми маємо слухати і виконувати їхні вказівки. Але разом, якщо сьогодні є проблема, наприклад, на кладовищі, ми спільно, комунальне підприємство видає техніку, люди виходять, ми його зробили, вони будуть знати, що це їхнє, і вони будуть там відноситися до того так, як їхнє. Якщо ми сьогодні проводимо водопровід, люди мають знати, що це ми його проводимо саме для них. І вони мають брати участь і роботою своєю, і співфінансуванням. Тобто люди мають жити проблемами. Ми маємо донести їх оця проблематика. Стратегія не для влади, для них. План соціально-економічного розвитку для них. І ми це робимо. Ми на сходах сіл сьогодні з старостами працюємо, і я впевнена, що буде результат. Дуже вам дякую за цікаву розмову. І вам дякую. Нагадую, це була програма «Децентралізація влади громади». В студії для вас працювала Ірина Соломко. І сьогодні про проблеми та досягнення об'єднаної громади Донецької міської об'єднаної територіальної громади ми говорили з її лідером. Я думаю, так можна вас назвати. Дякую. Та, і керівницею міста Веліною Заєць. Побачимося.